Ми вже чимало говорили про місцеві вибори 2020, але якщо відверто, я й досі не впевнена, що досконало знаю про всі нововведення виборчого процесу. Звісно, я маю уявлення про те, як виглядатиме бюлетень та які позначки куди ставити, але допускаю, що можу не врахувати якихось дрібниць, щось переплутати і, власне, все зіпсувати. Тому сьогодні ми говоримо про те, як голосувати, як правильно заповнити бюлетень, на що звертати увагу на виборчих дільницях і що необхідно зробити, щоб вашим голосом не скористались інші. Мене звуть Дарина Романська, і це ток-шоу «Просто непросто». Отже, готуємося голосувати, розбираємося із нововведеннями, новим видом бюлетенів та взагалі таким явищем, як вибори в умовах пандемії. Але спочатку нагадаю, що цього тижня у Кіровоградській області рекордна кількість захворювань на COVID-19. Наголошую, що вся наша знімальна група дотримується профілактичних заходів і вас закликаємо робити так само. Тепер до обговорень. Але почну трохи здалеку, бо уся стрічка новин обговорює опитування Зеленського. Нещодавно президент оголосив про проведення всеукраїнського опитування у день виборів. У Комітеті виборців України наголосили, що проведення такого опитування у день голосування не передбачене Виборчим кодексом України. І от мені дуже цікаво, що ви думаєте з цього приводу. Я розумію, що ви не можете, або не всі, не кожен з вас може говорити про якусь, власне, офіційну позицію, але про власну думку так точно. Вікторе, почнемо з вас. Що ви думаєте про це опитування? Я ще в цьому не розібрався. Я тільки одне запитання чув, яке сформульоване. Можливо, ви мені підкажете ще якісь інші запитання, ну, крім першого. У нас навіть бюлетень є, я сподіваюся, він зараз з'явиться на екрані, тому що вчора в мережі з'явився увесь перелік запитань, спочатку їх планували там по одному видавати, потім, я так розумію, що трохи був такий злив інформації, як у мережах пишуть журналісти, що це саме з типографії відбулося, але не можу стверджувати. Якщо говорити про перелік питань, то там буде, чи підтримуєте ви ідею довічного ув'язнення за корупцію в особливо великих розмірах, чи підтримуєте ви створення вільної економічної зони на території Донецької та Луганської областей, чи підтримуєте ви скорочення кількості народних депутатів до 300. Далі про легалізацію канабісу в медичних цілях і право України на використання гарантій безпеки, визначених Будапештським меморандумом для відновлення її державного суверенітету і територіальної цілісності. Таке запитання, що, тобто ми маємо вибори, досить нетипові, місцеві, із величезною кількістю нововведень. І тут паралельно ми ще маємо ось таке опитування на величезний перелік серйозних тем. Я чому на цьому так детально зупиняюся, тому що чи не викличеться таку реакцію у виборців, коли взагалі повна плутанина? Ну, запитання дуже хороші, розумієте, на них можливо тільки одна відповідь у притомної людини. Ну, це все одно, що запитати, чи хоче вона, допустимо, дожити там до 90 років, чи щоб настала весна після зими. Тобто людина буде, звичайно, за такі речі. Я думаю, що це розраховано на людей недалеких. Територіальні виборчі комісії, дільничні виборчі комісії, ніяких функціональних обов'язків з приводу проведення саме цього опитування не мають. Виборчим кодексом воно не передбачено. І взагалі жодним законом України воно не передбачене. А це основне запитання, хто це робитиме? Яким саме чином воно буде проводитись, я поки що не розумію. Силами комісії це суперечить законодавству України. Силами якихось інших осіб, але вони не мають доступу до виборчих дільниць. Чесно, поки що я не розумію, як це все буде проходити і, відповідно, не можу ніяких оцінок давати цій ситуації. Вона досить така... Незрозуміла, як мінімум. Зовсім незрозуміла і зовсім не в правовому полі України. Добре, Зоя, знаєш, що у вас є позиція з цього приводу? Ну, я абсолютно згодна з Євгеном, що це не в правовому полі. І тут може бути єдиний варіант в формі екзит-полу на виході вже після дільниці. Тому що якщо до, то це може вважатися маніпуляцією агітацією, наприклад, якщо перед, наприклад, голосуванням. Ну і нас більше цікавить як громадську організацію, яким коштом це буде і якими силами це буде зроблено. Тобто, чи це з якого бюджета? З державного бюджета, з бюджета партії там, і так далі. Якщо з бюджета партії, то це може бути агітацією в день виборів. Тобто, поки що не зрозуміло взагалі механізм, як це може виглядати і що це є. Ще дуже цікава ваша думка з цього приводу, Костянтин. Ну, я дійсно можу підтвердити, що чинним законодавством ці питання ніяк не врегульовано.
Можу сказати від себе, що жодних, скажімо так, вказівок по лінії адміністрації президента чи кабінету міністрів щодо або можливого використання адмінресурсу, як всі можуть сказати, то це не надходило. Тобто ми будемо, як і завжди, виконувати завдання, які визначені в виборчому кодексі. Щодо організаційних питань, у нас є ж певні питання і з урахуванням і ковід. Тобто це не зрозуміло, як це буде відбуватися. Якщо моя особиста думка, не зрозумілі взагалі питання, тому що таке вільна економічна зона, навряд чи всі знають, що таке Будапештський меморандум, навряд чи хтось пам'ятає. Тому питань багато. Подивимося, як це буде організовано. Я б ще хотіла додати і зауважити, що окрім цього листка опитувальника, вже замовлені 30 тисяч урн для їх зборів. І знову ж таки незрозуміло джерело фінансування і, власне, хто виконуватиме, хто ставитиме ці запитання і так далі. Далі хочу про порушення виборчого процесу. Власне, наскільки все погано, Зоя, з вами хочу продовжувати. Тобто порушення, так чи інакше, вони відбуваються за кожною, на кожних виборах. В більшій кількості, в меншій кількості і так далі. Як можна охарактеризувати цю кампанію? Що ми маємо зараз? Тобто вона типова чи з точки зору порушень? Чи там також є чимало нововведень? Якщо брати з точки зору статистики, то вона є типовою. Найбільша кількість порушень стосується агітації без вихідних даних. На другому місці це порушення агітація у невстановлених місцях. На третіх це непрямий підкуп. Традиційно приблизно на місцевих виборах. Цього разу відрізняється тим, що є певна сумбурність через нове законодавство, через новий територіально-адміністративний устрій. Частина, наприклад, команд, ймовірно, кандидатів, вони, можливо, не розібралися з якимись моментами новими законодавчими. Можливо, через це є процедурні порушення, які ми фіксуємо в територіальних дільничних комісіях, в територіальних виборчих комісіях, саме через нове законодавство. Це так певна особливість. Зазвичай на місцевих виборах дуже багато порушень, які ми просто нереально всі зафіксувати. Ми зараз, наприклад, останні тиждень і наступний тиждень нам просто постійно телефонують, розповідають, там порушення, викликайте поліцію. Більшість людей або анонімно, або бояться викликати поліцію, а наших спостерігачів фізично не вистачає, щоб фіксувати все, що відбувається на території області. Ви ж не перший рік за цим спостерігаєте і не перші вибори. Чи можемо ми порівнювати із попередніми? Звичайно, можемо з 15-м роком з місцевими виборами порівнювати, тому що все-таки парламентські, президентські відрізняються суттєво. Це різні суб'єкти по кількості, інше законодавство зовсім. А те, що зараз з 15-м роком, наприклад, якщо брати по кількості порушень, то, в принципі, ми можемо зафіксувати трохи більшу кількість порушень, зокрема, агітації без вихідних даних, ніж в 2015 році ми фіксували, просто статистично. В принципі, нічим суттєво від 2015 року, якщо брати по порушеннях саме з сторони кандидатів, не відрізняється. То кричущих випадків немає. Добре, а стосовно, власне, самих ТВК, чи встигли підготуватися? Євгене, хотіла б з вами продовжувати, тому що і виборче законодавство змінилося, і формування ТВК розпочалося із запізненням. Чи достатньо часу було на підготовку членів виборчих комісій, ознайомлення їх з тими ж самими змінами? Наскільки фахово вдасться це провести все? Зміни досі надходять. Розумієте, що законодавство міняється кожного дня. І проблема в тому, що є у нас виборчий кодекс, а є у нас роз'яснення, пояснення, постанови Центральної виборчої комісії. І постановами Центральної виборчої комісії, Центральна виборча комісія, відповідно, старається згладити ті шероховатості, ті незрозумілі місця і невиписані місця виборчого кодексу. Відповідно, як то кажуть, кожного дня ми розпочинаємо з того, що відкриваємо сайт ЦВК і дивимося, що вони нового прийняли. Це абсолютно, як то кажуть, закон пишеться в процесі. Розумієте, да? Це такі от пілотні вибори, як так розумію, от наступні вибори вже будуть все виписано і все буде добре. Поки що ми, як то кажуть, тренуємося.
Ну, я, власне, як журналіст неодноразово стикалася із, скажімо так, недосконалістю законодавства нашого. Але якщо ми говоримо про ці вибори і про, ну, тоді яка відповідальність, ми розуміємо порушення зі сторони кандидатів, наприклад, а яка відповідальність зі сторони представників ТВК? Наприклад, чи були приклади, не знаю, там, можливо, розпуску комісії або там за якісь порушення там виборчих прав і так далі? Так, вчора в області розпустили першу і поки що єдину комісію, Добиличківську селищну територіальну виборчу комісію, за численні порушення. Да. Розкажіть докладніше, тому що я знаю про випадок із Європейською солідарністю, власне, у Добиличівському районі. Це ця історія? Так, да, це ця історія. Давайте кількома словами пояснимо глядачам, взагалі, яку історію ми обговорюємо. Тобто, тут у Добиличівському районі відмовили у реєстрації партії Європейська солідарність. Спочатку відмовили у реєстрації, потім ТВК скасувала своє рішення, а потім, я так розумію, що їх все-таки вдалося зареєструвати, але через суд. Ну, да, точніше, то... якщо бути точнішим, то спочатку їм відмовили в прийнятті документів, що є абсолютно не, немає такого поняття в даному виборчому кодексі. Потім вони скасували цю постанову, що теж відсутнє поняття в виборчому кодексі. Вони не можуть скасовувати свої постанови. Вони можуть вносити зміни, або їхні постанови можуть скасувати комісії вищого рівня. В їхньому випадку це Новоукраїнська районна комісія, яка їх створювала. Потім вони вже правильно відмовили у реєстрації, але у зв'язку з тим, що вони порушили вже і строки, і порядок, і були допущені численні незрозумілі речі. Я просто думаю, що якби вони відповідно прийняли правильну постанову щодо відмови у реєстрації відразу, то питань би до них би в подальшому не було. Тобто ви вважаєте, що це все-таки від незнання? Ніяких зумисних технологій? Я думаю, що ні. Це все-таки більше комісії, слаба підготовка або слабе розуміння. Ну і, якщо чесно, то і слаба методична допомога. Обіцяла глядачам, що сьогодні розбиратимемося, як голосувати правильно, як не наплутати нічого із бюлетенями, зокрема, тому що якщо, умовно кажучи, в комісії можуть не розібратися з якимись нововведеннями, і це люди, які, ну, так чи інакше підготовлені, то виборці, які стикаються, власне, із таким форматом голосування вперше, ще більш ймовірно, що можуть щось наплутати, зіпсувати бюлетені і так далі. Отож, мешканці обласного центру на місцевих виборах отримують 5 бюлетенів, оскільки голосуватимуть за депутатів обласної, районної ради, міської ради, та районної ради у місті Кропивницькому, а також за міського голову. І, власне, зараз випущено чимало навчальних матеріалів, як правильно голосувати, і один із таких, підготовлений ЦВК, пропонуємо зараз переглянути. Це, власне, відео, я сподіваюся, що воно частково допоможе. Як заповнити бюлетень з виборів місцевих рад територіальних громад з кількістю 10 тисяч виборців і більше? Просто. Уважно прочитайте виборчий бюлетень та роз'яснення щодо порядку його заповнення. Оберіть місцеву організацію партії, за яку ви хочете проголосувати. Зробіть позначку «плюс» або «іншу» у порожньому квадраті навпроти назви цієї організації. Впишіть порядковий номер кандидата у депутати, якого підтримуєте, у квадраті з нанесеним трафаретом. Ви можете голосувати лише за одну місцеву організацію партії одного кандидата в депутати. Проголосуйте відповідально 25 жовтня на місцевих виборах. Просто! Так, добре, на перший погляд все зрозуміло, але тільки на перший. Вікторе, я хотіла тут у вас запитати, тому що якщо говорити саме особистісно таку, і ви знаєте, ви впевнені, як голосувати? Тобто ви вивчали цей момент, який бюлетень буде, чим він відрізнятиметься для себе? Якщо мова про мене, то я розберуся обов'язково. Але я думаю, що дуже багато буде зіпсованих бюлетенів. Моє таке припущення, важко розібратися. О, я вже так одним оком туди дивився, ну, в бік цієї агітації, і там, ну, навіть оце поняття трафарет,
ну, його не роз'яснили, розумієте? Я так розумію, що це так, як на радянських конвертах, ну, і на теперішніх, там, був трафаретик, да. О, ну, важко буде розібратися людям, це точно. Я знаю, ну, людей, я працюю з журналістом в селі, да, і я знаю, як, ну, людям це буде, ну, дуже складно, дуже складно. От в мене також є таке уявлення, тому що, незважаючи на специфіку професії і так далі, навіть я не впевнена, що я у момент, у день виборів нічого не наплутаю, умовно кажучи, так. Але зараз ми зробимо все можливе, аби цього не відбулося. Давайте от трохи подетально пройдемося. Чи буде дійсний бюлетень, якщо буде позначка тільки у квадратику за партію? Важливо, щоб стояла позначка в першому квадратику, одна позначка, тоді цей бюлетень по-любому зараховується. Тобто, а отже, якщо не буде в першому, або буде кілька в першому, тоді може бюлетень не зарахуватися. А щодо кандидатів, то, наприклад, можна проголосувати за кандидата, ну, конкретно там, де стоїть партійна позначка, а можна не проголосувати. І все одно тоді бюлетень буде вважатися дійсним. Буде вважатися, що ти підтримуєш весь список, список. Даної партії. Да, тобто, ну, реально зараз дуже багато роз'яснень. Не обов'язково писати, можна будь-як писати. Можна на виборчих дільницях так само будуть ці роз'яснення в виді інформаційних плакатів. А де ці роз'яснення звоє? По телебаченню ж немає ось, нічого. Дивіться. Ну, це так, да. Це все зрозуміло. По да. телебаченню зрозуміло. В інтернеті маса роз'яснень. І на самих виборчих дільницях також мають бути розміщені матеріали, які будуть підказувати, так, як правильно інформаційні плакати. Ні, ну мені здається, що це б мала бути якась, ну, фінансована державою кампанія, що по телевізору, так як вони до цих пір радять встановлювати Т2, так, вже всі встановили, вони до цих пір їх радять. О, має бути щось таке по телебаченню, але цього ж немає. Я не дивлюся телевізор, але... Цікаво, може там є щось. Телевізор – це основний джерел інформації. Я просто не дивлюсь, може там і є. Я навмисно вас не зупиняю, тому що це дуже показова ситуація. Знаєте, з телебаченням так, до речі, часто. Коли ти намагаєшся зрозуміти аудиторію тої чи іншої програми або того чи іншого проєкту телевізійного продукту, дуже легко, ну, тобто, ми зазвичай нам властиво судити по собі. Ну, тобто, якщо кожен з нас розібрався, то значить, ну, нам вже вдалося, значить і інші зможуть. Але, знову ж таки, із власного досвіду, просто тому, що я дуже звертаю увагу на ці тонкощі, ну, умовно кажучи, як реагую я, як реагують друзі, як реагують колеги, як родичі, які далекі, то, ну, не всі настільки зацікавлені чи настільки відповідальні, аби вникнути у цю схему, навіть зважаючи на те, що має бути роз'яснення на виборчій дільниці, особливо, якщо я не дарма сьогодні почала із додаткового опитування. Ну, тобто, я розумію, що, ну, ймовірніше за все буде навіть частина виборців, які просто, ну, там вже махнуть рукою, тому що одне опитування, інше опитування, тут бюлетні, тут незрозуміло, там 5 бюлетнів, тут та одна галочка, тут цифра і так далі. Але я закликаю вас все ж таки на наші глядачі розбиратися у цьому питанні, і, власне, все вдасться, якщо задатися ціллю. Маю ще уточнення. В бюлетні ми пишемо однозначний номер кандидата однією цифрою, чи з двома. Ну, тобто, чи потрібно нуль попереду вказувати, якщо... Але ж тоді можуть дописати щось. Ну, можуть і плюсик поставити, якщо навіть і ноль буде. Тобто, зіпсувати бюлетень можна будь-яким чином. Це вже клопіт члена комісії. Для мене найбільш незрозуміло, от я з своїм татком говорила, йому 70 років, то він каже, найбільш незрозуміло те, що за одну партію багато кандидатів і серед них треба вибирати. Цього раніше не було. Тобто, ну, одна назва партії, там, наприклад, 10 кандидатів, серед них треба вибирати. Це, каже, момент найбільш незрозумілий. Все інше, ну, більш-менш все ясно. Тобто різниці, напишу я там номер 3 чи 0-3, в принципі, ніякого немає. І так рахуються. Окей. Ну, і, власне, ще як дізнатися номер, власне, того кандидата, за якого я хочу проголосувати, якщо його немає у першій, ну, 8 чи скільки там вказується. Ну, тобто, де шукати цю інформацію? В бюлетні будуть депутати по твоєму округу. Тобто, за кого ти можеш проголосувати. Відповідно, не треба шукати десь в інтернеті, дивишся в бюлетені, там написано всі, хто в твоєму окрузі. Якщо людина з іншого округу, балотується, вона не попаде туди. Крім того, на виборчій дільниці буде знаходитися інформаційний плакат, де будуть визначені всі фотокартки всіх кандидатів, за яких можна проголосувати на цій дільниці. По всіх окремо, по кожній із партій. І коротка біографічна довідка. А також буде інформаційна брошура, де будуть перераховані також з фотокартками і з короткими біографічними довідками інформація щодо всіх кандидатів від даної партії.
Тобто, можливо, ти підтримуєш якусь із партій, але не знаєш нікого із цих от осіб, які представлені в твоєму територіальному виборчому окрузі. Але ти відкриваєш брошуру, знайомишся з тим, хто взагалі представники цієї партії, і визначаєшся. Ти підтримуєш взагалом цю партію чи не підтримуєш взагалом цю партію. Можливо, ти знайдеш якусь партію, яку ти більше підтримуєш, де ти більше знаєш, наприклад, персоналії, які приймають участь у даних виборах. А ось, власне, ще хотіла обговорити з вами таке нововведення, як можливість змінювати виборчу адресу і з місця прописки на фактичне проживання. Ну, тобто, з одного боку, це суперзручна схема, я сама нею скористувалася. З іншого боку, чи можливі якісь маніпуляції, власне, використовуючи цей інструмент? Ну, можу сказати, що люди не так були обізнані щодо зміни цієї виборчої адреси. Справа в тому, що вона була майже винесена за межі виборчого процесу. Тобто, 10 вересня треба було це зробити. Зараз до нас надходять певні звернення людей, які бажають скористатися, пам'ятаючи, скажімо, приклади минулих виборів, да, щоб можна це зробити. Але, на жаль, зараз ми відмовляємо в цьому. Щодо маніпуляції, ви знаєте, ЦВК зверталася по Одеському регіону. У нас є така ситуація, є у нас аномальна кількість звернень і там, ну, можливі там якісь зловживання. Зараз розслідується це справа Національної поліції, це по Сокалівській об'єднаній територіальній громаді. Угу. Да, ну, поки ще результатів немає, тому ну, ми чекаємо, що там буде, подивимося. Ну, просто це, зважаючи саме на специфіку місцевих виборів, там кілька десятків або, можливо, сотень виборців, які змінили. Ну, там, якщо в місті, там, здається, 240 змінили, а там 200. Тобто це, ну, 205, чи 200, да, тобто там, ну, значна кількість порівняно з іншими територіями. Тому і викликало, скажімо так, особливу увагу. Друзі, от, роблячи такий невеличкий підсумок власне цього блоку із поясненням, що як голосувати, як розбиратися, хочу ще раз закликати виборців не полінуватися. Дуже багато роликів в інтернеті, які досить детально пояснюють із прикладами, із графікою, із малюночками, як не заплутатися. Ну і власне приходите на виборчу дільницю, переглядаєте списки, рекомендації і реалізуєте. Це, до речі, важливий момент. Зараз ми на цьому зупинимося докладніше. Головне, власне, реалізувати своє виборче право і виконати свій громадянський обов'язок. Стосовно з маскою, ручкою і так далі своєю, враховуючи, що це у нас вибори в умовах пандемії, і хоч ми і намагаємося уникнути скупчень людей, усе рівно навряд чи це у день виборів вдасться. Які заходи ось профілактики проти ковід? Ну, можу сказати, що з державного бюджету фінансування протиковідних заходів до центральної через центральну виборчу комісію до територіальних комісій жодних фінансів не виділено. Відповідно до постанови Кабінету міністрів, ці всі фінансові питання покладені на місцеві бюджети. На сьогодні виділено близько 900 тисяч гривень на кожний місцевий бюджет, виділяв для своїх відповідних територіальних дільничних виборчих комісій. Всі виборчі комісії будуть забезпечені масками, антисептичними заходами, приладами температурного скринінгу. Приміщення, там є певний порядок, там і провітрювання, і вологе прибирання. Потім буде нанесена розмітка, щоб кожен виборець мав, ну, тут для забезпечення дистанції. Всім ми виборцям рекомендуємо, ну, як і будь-які всі, хто там свідомі люди, хто ходить там до магазинів або інших закладів, тобто закритих приміщень, треба мати обов'язково маску. Без маски, хоча, можливо, це будуть, скажімо так, фіксувати, що це порушення виборчих прав, але є здоровий глузд і є пандемія, тобто в масці треба бути обов'язково. Рекомендуємо брати свою ручку, ну, хоча ручки будуть так само на виборчих дільницях, але це все одно ж контакти. Uh-huh. Під час, коли ви будете, скажімо, отримувати виборчий бюлетень, необхідно цю маску буде тимчасово зняти, щоб член виборчої комісії, який видає бюлетень, пересвідчився, що це саме ви. Тобто паспорт не повинно передавати в руки. Uh-huh. Там багато різних заходів і матеріалів, всі ці інформації доведені і до відповідних виборчих комісій. Вони будуть знаходитись в виді так само інформаційних плакатів на дільничних виборчих комісіях. Ну, щиро сподіваюся, що всі будуть здорові і всі ці заходи, ну, не спричинять підвищення кількості захворілих.
А якщо раптом, ну, всіляке буває, забули маску вдома і так далі, чи як виходитиме ситуація, чи можливо, чи можна буде там десь придбати, чи взагалі придумуються ось такі нюанси, якщо хтось із виборців буде забудькувати, ну, або не відповідальний? Органи Нацполіції будуть, крім забезпечення громадського порядку, слідкувати за забезпеченням протиепідемічних заходів. Тобто, але без маски не пускатимуть? Не пускатимуть. Окей. Я вам скажу, як буде, люди даватимуть один одному, позичатимуть. Ні, ну прямої заборони немає, зрозуміло. Це конституційне право, це питання визначено в законодавстві, є постанова Кабінету Міністрів, як підзаконний акт, вона нижча, ніж Конституція і закон, але є здоровий глузд, тим більше зараз у нас багато різних крамниць, де ці маски продаються, ціна на них не така ж і велика, тобто тому, я думаю, якщо людина свідома йде робити свідомий свій вибір, вона повинна опікуватись і про своє здоров'я, про здоров'я навколишнє. Вікторе, ви хотіли додати вашу репліку? Я думаю, що буде так, як зараз людина йде в магазин, забуває і каже: «Зіна, я ж маску забила, позич мені, я тобі поверну». Та їй дає маску, йде в магазин, скупляється, повертає. Так буде і тут. Я одразу поясню, що речі, про які ви говорите, насправді дуже обурливі. Тому що, зважаючи на пандемію, взагалі на ситуацію, з якою ми зараз зіткнулися, коли ну, просто ну, рекордні цифри і так далі. Але, знову ж, зважаючи на абсолютно різний підхід і різне ставлення, я розумію, що справді таких випадків виключати не можна. Хочу дати вам слово стосовно вашого проєкту, який ви ініціювали, а, власне, про музей передвиборчої агітації. Ну, це ви голосно назвали його проєкт. А чому ні? Це просто друзі. Я і Олена Нікітіна заснували в Фейсбуці групу, можливо, когось ця назва і не сподобається, називається «В гостях у казки» або «Музей передвиборчої агітації». Я намагаюся там публікувати ну, кумедні речі. Я не вдаюся в, ці ж, в суть цих програм і обіцянок, тому що дратувати людей я не хочу. Там дехто із учасників групи там, ну, намагається такі речі якісь, ну, може і акцентувати на цьому. Ну, мені важливо формально, розумієте? Зараз як... буде кілька прикладів, ви можете їх прокоментувати. От, як вони, оці обіцянки і програми, як вони викладаються? От, наприклад, читаю панегірик про кандидата. Завершується дуже бадьоро. Пишеться, що буду гарним господарником і чесною людиною, поділився планами кандидат. От як вам такий план стати чесною людиною? Хороший, так? Я теж за це, да. Я б йому, аби це був мій округ, я б за нього віддав свій голос. Інший приклад. В агітації кандидата широко та докладно описується продукція підприємства, яке він очолює. Різні механізми, агрегати, ну не буду казати, яка це галузь промисловості, ну дуже-дуже детально, такі слова, їх і не вимовиш. Все це ж і половина слів на англійській мові. Ну, мабуть, що ці ж ну, піарники цього ж кандидата вважають, що це дуже солідно, що це воно ну, підкреслить серйозність намірів цього кандидата. Ну, це ми да. З вами вважаємо, що це піарники кандидата. Можливо, кандидат просто. Сам вирішив, ні, то, можливо, то, що можливо, да, можливо, да, він сам, да, да. Ні, ну він дуже, дуже достойна людина, розумієте? О, інший перераховує свої добрі справи. Скільки поміг облаштувати дитячих майданчиків, скільки квадратних метрів лінолеуму поклав в тих же дитячих садках на харчоблоках. Ну, ну оці звіти читаю, розумієте? Ну, а де ж світогляд кандидата, де його громадянська позиція? Ну, треба здогадуватися. Ну, звичайно, він хороша людина, і всі ж задоволені собою. Інші впадають в іншу крайність. Тут вони, мені сподобалася така, наприклад, наша мета – побудова справжньої демократії з першочерговим урахуванням інтересів звичайних людей. Наш основний пріоритет – беззаперечне дотримання Конституції України. От я, як звичайна людина, цікавлюся. Невже не можна висловлюватися конкретніше? От, ну, хто знає Чехова, там один його персонаж казав, що лошаді кушають овес і сіна, а Волга впадає в Каспійське море. Оці прописні істини, оце мені нагадує. Потім дехто... ну, продовжує оці ж, ну, штампувати гасла. Наприклад, конкретні справи, реальні справи. От я, чесне слово, не це знаю, дуже поширено. Чим відрізняються реальні справи від просто справ. Невже не можна просто сказати, людина там діла чи як? Ні. Ну, от, може, хто знає, ну, я думаю, що всі знають, письменник Джордж Орвел, він не тільки геніальний письменник, а й ну, чудовий стиліст був. В нього є стаття «Політика англійська, і англійська мова». В нього в цій статті от, от такі речі, як реальні справи,
і голубі гектари. Це називається словесні протези. Тобто накопичуються, нагромаджуються оці безмістовні слова, а в результаті нібито справляється враження такої серйозності, солідності тексту. Ну, я вам... Вікторе, вам не сумно? Я вам, від спостережень? Мені це дуже весело. Ні, розумієте, я з одного боку поділяю ваш підхід із гумором, тому що, власне, це такий запобіжник психологічний. Але коли я побачила весь перелік, тих матеріалів, які ви публікували, і зауважили кількість помилок, які там робляться, справді ти здумаєшся, за кого ж врешті от, наприклад, голосувати. Мені сподобалася одна газета партійна, і там, це, звичайно, класика, вони пишуть слово «експеримент», усі «е», пишуть «директора», а не «директори». Ну, і це при тому, що в цій партії висуваються від цієї партії багато вчителів. От мене це трошки, тому і запитала, чи не сумно. Тривожить. От, на жаль, от «Перець» був такий хороший журнал, і там була рубрика «Страшне поронив гусака». Оце б туди його все це. Ну, можна ще видати. Зою, я ще хотіла до вас апелювати стосовно агітації також. Uh-huh. Нашої програми ви обговорювали, що дуже багато маніпуляцій є із дітьми, зокрема. Чомусь кандидати дуже часто намагаються якось продемонструвати свою частину життя, яка пов'язана із особистим, із родиною, але дуже часто у висвітлення саме цього сегменту їх життя потрапляють і інші діти, або люди, які не давали власної згоди на те, щоб публікуватимуться їх фотографії і так далі. Могли б ви перелічити якісь ось такі найбільш яскраві випадки, на що потрібно звертати увагу, коли що є порушеннями, зокрема, аби і виборці розуміли, наскільки відповідальними є кандидат? Угу. Я хочу спочатку до того, що Віктор говорив, що насправді мета цього виборчого кодексу була і взагалі зміни цих законодавчих – це розбудова, партійна розбудова. Тобто, щоб партії були відповідальні за своїх кандидатів, кандидати знали, що вони відповідальні перед партіями. На даний момент, судячи з агітації, навіть з того, що називав Віктор, цього немає. Тобто, кожен ставить десь собі майданчики, лавки, і немає значення, яка це партійна ідеологія. Тобто, головне попасти в структуру, в якусь місцеву раду, а якоїсь відповідальності або ідеології партійної поки що нема. Можливо, у нас це в майбутньому, і тоді це зовсім інакше буде агітація. А може бути 25 ідеологій? Зовсім інша буде тоді, можливо, агітація. Щодо порушень, то дуже часто, теж я перепрошую, називав, і я думаю, це не прямий підкуп виборців, а це там до використання там дітей і так далі. Це все в момент виборчому процесі, це є не прямий підкуп виборців, тому що заборонено ставити майданчики, будь-що роздавати будь-які продукти, напої і так далі саме під час виборів. Ясно, що більшість депутатів хваляться тим, що вони зробили раніше, кандидатів депутата хваляться тим, що зробили раніше, але якщо це в даний момент ці обіцянки, то це не прямий підкуп, треба подавати заяву в поліцію. А щодо використання зображень дітей, то на моєму окрузі принесли газету, де повністю газета агітаційна із зображенням дітей з конкретної школи, повністю, начебто це шкільний альбом. І зрозуміло, що якби я була мамою однієї з цих дітей, я подала б на депутата в суд, тому що дозволу ніхто на ці фото, вони не були опубліковані, наприклад, в газетах, що їх перезняли. Тобто не було. Серед таких ще яскравих порушень, цей непрямий підкуп виборців, зустрічається, але менше порушення, що в транспорті реклама будь-яка заборонена на даний момент, в органах місцевого самоврядування на зупинках заборонена будь-яка реклама, теж можна відразу викликати поліцію. Я, власне, чому на такі деталі звертаю увагу і глядачів, і виборців, зокрема? Тому що ось в таких дрібних якихось деталях, на які першопочатково не звертаєш увагу, і є маніпуляція. А це дуже красномовна технологія, ти вже одразу розумієш. Я би сказала, що не просто маніпуляція. Я просто як виборець, якщо кандидат вже порушує законодавство, між такі прості речі елементарні, то як він буде далі працювати, коли він стане депутатом? Навіть просто через це можна на це звертати увагу. У нас вже залишається зовсім мало часу, і я б хотіла на завершення просто почути думку кожного з вас, і лаконічно, якщо можна. Ваш прогноз, якими будуть ці вибори, і, власне, чи бачите ви якісь причини, загрози, чи можуть ці вибори взагалі не бути визнаними?
ну, зважаючи на пандемію, зважаючи на таку кількість нововведення, зважаючи на величезну кількість факторів, які відволікатимуть. Ну, тобто, чи може у нас настільки ось ця сукупність усіх цих факторів бути саме небезпечною для цих виборів? Ось так от, Євгене, як ви вважаєте? Я вважаю, що вибори пройдуть. Як пройдуть? Питання інше, але пройдуть. Результати будуть, нові, так скажемо, органи влади будуть працювати. Ви вважаєте, якось що все буде добре? І просто те, як ви про це говорите, не дуже співпадає з тим, що ви говорите. Перепрошую. Саме так я й хотів це сказати. Я думаю, що тоді пан Євген прекрасно розуміє, що зараз на даний момент все йде згідно виборчого законодавства, в терміни там, і так далі. Так далі. Єдине, що може вирізнятися, може бути більша кількість, незвичайно, судових позовів і скарг. Тому що велика кількість кандидатів, заплутане законодавство, процедурні порушення, те саме незнання, можливо, буде в ДВК. Десь в ТВК можуть бути якісь підрахунки, тому що підрахунок складніший, ніж зазвичай, ну, суттєво. Оце може вирізнятися, але навряд чи це буде загрожувати в цілому виборам, можливо, по якихось окремих, не знаю, відповідно до цього виборчого кодексу, навіть і, там, недійсність виборів на якихось окремих дільницях не будуть перешкоджати встановити результати всіх виборів. Так. Тому просто відповідно до результату, ну, навіть кандидати не розуміють, що він може отримати найбільший результат з усіх депутатів, всіх кандидатів в депутати якоїсь там окремої ради, там, і Кіровоградської обласної, і Кіровоградської міської, і не стати депутатом. Виборче законодавство таке, що навіть якщо ти зробиш найкращий результат серед всіх, взагалі серед всіх, то ти все одно не станеш депутатом. А хтось може зробити результат 0 голосів і стати депутатом. Небезпечні вибори, ось що я думаю. І коли кандидати це зрозуміють, що їхніми конкурентами в принципі являються не представники інших партій, а більше внутріпартійна має бути у них конкуренція, а вони поки що цього не розуміють. І зрозуміють вони вже по результатам цих виборів. Дякую вам за такий акцент. Костянтине, чи хотіли б ви щось додати? Ну, я так само, у нас є багато викликів, так само ковід. Є питання щодо підрахунку голосів. Центральна виборча комісія робила моделювання підрахунку голосів, то у них, в принципі, на один бюлетень, це люди, які, в принципі, обізнані в виборчому кодексі, 2 години. Якщо, наприклад, в місті Кропивницькому 5 бюлетенів, то це орієнтовно 10 годин може дільнична виборча комісія рахувати це бюлетені. Тобто тільки в 8 вечора закритись і до обіду наступного дня рахувати. Да. Я трошки підскажу, там в одному бюлетені було прописано лише 4 партії. Ну, 4, ну це так. А у нас в обласній раді 10 партій, в міській раді 14 партій. Да, тобто там дуже складно буде рахувати, але, скажімо так, органи державної влади, органи місцевого самоврядування, органи Нацполіції, всі будуть знаходитись на своїх місцях, ми будемо чергувати і у разі звернень комісії будемо адекватно реагувати на ці звернення. За звернення комісії будемо сприяти їх роботі. Так само і прогнозую, що, можливо, будуть, да, певні проблеми по певних дільничних комісіях. Ну, у нас були вже такі приклади в 2015 році, да, то... Але, в принципі, вважаю, що вибори відбудуться, і ми будемо мати результат. Вікторе, і на завершення, якщо можна, лаконічно, голос народу. Я ще зауважу на такі особливості теперішньої кампанії. Ну, Комушова, курці просу, про агітацію. Нема ж ніякого чорного піару. Раніше бувало, встаєш вранці, і в тебе, ну, в дверях висить якась непонятна... А ви для колекції очі дойдете. Нацполіція дуже працює в цьому. А тепер нема нічого. Верх толерантності, розумієте? Ще не останній тиждень перед виборами. Я думаю, я припускаю, що цього не буде. Всі дуже терпімі один до одного. Всі, хто, ну, правда, вони чим займаються? Що випускають агітацію, вони без вихідних даних, ну, вони дивляться один на одного, ну, толерантно, да, це все. Тобто, все це відбувається дуже спокійно. Хоча я сказав би, що в тому чорному піарі там не тільки ж брехня,
Там же ж і багато правди. А тепер у нас ж майже немає контрагітації. Ви зауважте тепер. В інтернеті є дуже в інтернеті багато. Є, або друзі, наш... вже маємо так, завершувати. Так. Основні речі ми обговорили, за що вам дуже вдячна. Глядачів і виборців, власне, закликаю бути уважними і відповідальними. Це було ток-шоу «Просто-непросто». Мене звати Ірина Романська. Побачимось рівно за тиждень.